Днями в селищі Чинодієво пройшов інтенсив-курс з німецької мови для представників німецької національної спільноти зі всієї України. Заняття пройшли у веселій атмосфері, адже дозволялося співати, рахувати гроші та навіть танцювати. Не може бути фонталі, а не нафталі, да згідне. Поки одна група шукає переваги та недоліки, інша проводить заняття з танцями та сміхом. А от у третьому секторі на порядку денному тема – статки та прибутки. І коли йдеться про гроші, кожне слово потрібно перекласти точно. Vermögen und Einkünfte. Vermögen – це статки, а Einkünfte – це доходи. Так проходять уроки з німецької мови під час інтенсив-курсу в Чинодієві. Представники німецької меншини зі всієї України зустрічаються тут щороку, щоб покращити знання з німецької мови і налагодити контакти. Відповідальним виконавцем є Чинодіївська німецька організація в ліці Осовської Валерії Йосиповни, прекрасного керівника, яка є наставником для молоді. Проєкт проводиться під егідою Ради німців України при фінансовій підтримці Федерального уряду Німеччини. Семінари у нас проходять в різних напрямках і проєкти теж, але мова для нас усіх – це важливий фактор нашої ідентичності. І всі наші учасники дуже мотивовані вчать рідну мову, спілкуються між собою, знайомляться з цими краєвидами прекрасними Закарпаття. Вони знайомляться з культурою німців Закарпаття, бо тут проживає більш 3000 представників німецької спільноти з цією спадщиною німецькою. І для них це дуже важливо. Пан Микола, голова центру з проведення іспитів, викладає інтенсив-курс уже в 10-те. Приїхав не сам, з колегинями з освітнього інформаційного центру БІЦ. Jeden Tag haben wir Deutschunterricht. Das dauert vier Unterrichtseinheiten. Und wir haben unsere Kursteilnehmer haben unterschiedliche Niveaustufen von A1.1 bis B2. Що ж, здається, учителів інтенсив-курсу не лише старанні, а й талановиті студентки. Це ж як захоплююче вивчати мову через спів. Пані Світлана, одна з виконавець пісні, також студентка курсу. Пісні є сенсом її життя. Ich singe verschiedene Lieder. Ich habe deutsche Gruppe, vokale Gruppe Sonnenstrahl. Пані Світлана дуже радіє, що має можливість брати участь саме в цьому заході. Dieses Projekt ist sehr wichtig für uns. Unsere Lehrer sind fantastisch. Wir schaffen, das heißt wir leben. Для пані Ельвіри, яка приїхала з Одеси до Чинодієва, німецький інтенсив-курс має особливе значення, адже вона вивчає історію причорноморських німців. Я встановила історію причорноморських німців в архіві, в Одеському. А коли вони сюди приїхали, вони вели діло производства на німецькому язикі. І для того, щоб дійсно Использовать такой мощный источник, как архивный, необходимо знать язык. Інтенсив-курс тривав 10 днів. Студенти та студентки раділи можливості зібратися на живе навчання після затяжних локдаунів. І, можливо, в наступному році ситуація стабілізується, і на курс збереться ще більше бажаючих його відвідати. Адже жага до мови у носіїв німецької культури неймовірна, бо мова – це душа народу, а без неї жоден народ не має голосу.